работает миномет. Пошли, быстро. Поехали. Опа, опа. Роты пошли. Пригнулись, Колі! Лідери просто лідери. Роты. Стойте возле окна. На ту сторону, давайте дойдем, обстрел идет. Пробегай, пробегай. Украина – это наша страна. Да, пошли быстрее. Денис, быстрее. Беспилотник, идем. Беспилотник. Опа. Мене звати Дмитро Комаров. Я українець, журналіст, мандрівник. Рік тому, 24 лютого, моє життя, як і життя кожного з нас, назавжди змінилося. День догорає, небо впало на нас, серце палає. Біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. До цього я відкривав та вивчав найцікавіші куточки світу. Зараз це в минулому. Кожен з нас мав інше життя, яке рівно рік тому, 24 лютого, стало минулим. Кожен з нас пам'ятає, як прокинувся в цьому новому житті. Пригадайте, як це було у вас. А як повномасштабна війна почалася для... Вітаю, Володимир Олександрович. Вітаю. Рік тому, коли ви переступили цей поріг, Почалась війна, це шок для всіх. Почалась війна, це трагедія. а ми можемо пригадати похвилинно ваш ранок, починаючи з того, як ви прокинулись? По хвилину складно дуже пригадати. Я отримав дзвінок, що все почалось. Ми прокинулись з дружиною, з сім'єю, син, донька. Ви пам'ятаєте, що ви сказали, виходячи з дому? Я точно думав про те, що треба підняти дітей, зібратись всім, сказати дітям, що відбувається, що почалась війна. Вони дорослі повинні розуміти, що відбувається, тому що діти будемо відповідно воєнному часу. І, в принципі, поїхав дуже швидко. Я люблю свою сім'ю, але для мене, як для президента, бути тут – це був пріоритет. Ну і потім вони приїхали сюди вже, це було за кілька годин. Було небезпечно бути там, охорона сказала, там не можна залишатися, тому вони приїхали сюди. Не було такого моменту, що ви подивились в очі дружини, виходячи, і відчували, що ви не знаєте майбутнє, чи повернетесь ви чи ні? Знаєш, я колись у минулому житті розумів, як це знімати кіно. І такого, знаєш, що, подивились, може, ми з тобою не побачимось. Такої романтики, нехай вибачать мене глядачі, такої романтики не було, бо не до цього було. Дуже швидко зібрався і поїхав сюди. А всюди в коридорах, до речі, було темно у нас на Банковій. Цей кабінет, телефони, команди, яких я повинен зараз зібрати. Ось це я пам'ятаю, що ось я тільки про це думав. А можна подивитись те місце, де телефони, де перші дзвінки? Так, будь ласка. Ну, не тут. Не тут, ні? Ні, Це не інша тут. кімната? Так, інша кімната. Всі міжнародні дзвінки проходять саме тут, в цьому кабінеті. Не виключенням були і дзвінки тієї ночі або ранку. Усього, згідно офіційних даних, 27 президентів, з якими ви поговорили. До 24-го вранці. Там різні були і президенти, і прем'єри, різні лідери. Так, був дзвінок за дзвінком. Чи думали ви подзвонити Володимиру Путіну? В ці дні? Ні, я до того хотів, і ми передавали сигнали, і ми замовляли розмову. І я вважав, що це дуже важливо, щоб він особисто сказав Україні і українцям, що не буде вторгнення. Я просив і через партнерів, різних партнерів, щоб вони вийшли з контактом на Росію. Ми замовляли.
і замовляли кілька разів, але вони були не готові. Тобто Володимир Путін просто відмовляв. Прямої відмови мені ніхто не робив, але всі лідери, з ким я спілкувався, говорили, що він не готовий спілкуватися. Чи є у вас зараз бажання чи Ні. намір спілкуватись? Ні. Зараз я не готовий з ним спілкуватися. Вся Україна бачила, було 6:42, і вийшло ваше перше відеозвернення 24 числа. Воно було знято без професійного освітлення і здавалося, що просто селфі на телефон. Це таке було, так? Да? Це тут було? От на цьому місці? Так. Ось картинка є вашого. Є картинка? Так. Ось, це тут, так? Да? Ось тут. Да. Так і є. Ну, ось там. Саме тут був перший. Нічого не змінюється. Близько 5-ї ви вперше з'явилися у футболці хакі. Як виникло рішення змінити офіційний дрес-код на військовий? Я пам'ятаю, що було дискомфортно. Внутрішньо в цей момент ми всі вже змінились. Все змінилось, і життя змінилось, і все. І повернутися до того, що було до цього, неможливо. У мене було те, в чому я їздив на фронт. У мене тут є маленький гардероб. Можемо- Чи там можемо подивитися? можна. Там однаковий одяг просто. Гардероб Ось, будь ласка. президента. Так, такий гардероб. Ось що я хочу. Ну, такі речі. Нормальні. І ваш військовий одяг, взуття. Да, а так все. що стосується костюму того з. Ну, мені здається, костюми це ось тут. Що є. Вже після хімчистки, так? Да? Може бути. Чесно кажучи, я не слідкую за такими речами. І я просто ж зараз не використовую костюм. Це той самий піджак? Мені здається, так. Це ж символ, значить, що скоро закінчиться війна, скоро ми переможемося, так що будемо використовувати Тобто костюм. піджак чекає перемоги? Так, Скоріше. та буде, все буде. Здивувати чимось тут я не можу. Ми тут звикли, вибачте, всюди вмикати світло, тому що бережемо, як можемо. Тепер це вже звичка. Ночували ви просто тут? Так. А можна подивитись? Де? Да. Ну ладно, пішли. Отут я живу. Оце є ліжко президента, і тут ви 24-го, 25-го. Так. Так. Ну і ми спускались ще в бомбосховище. Так, а в цілому ось тут ж я живу. Взагалі, це можна сказати ваш дім. Цей Це мій кабінет. дім, я тут живу рік. Іноді я тут роблю звернення, іноді проводжу наради. Я бачу рамочку, там, напевно, родина. Та моя сім'я. Можна подивитись? Можна подивитись. Дуже гарне. Діти хотіли супермена. Дай Боже, якнайскоріше, щоб ви так Да. само були з дітьми, посміхалися. Так, і це всі супер. ми забули про війну. Ну, ми навіть після війни вже не забудемо про війну. Пане президенте, а 24-го, коли була надзвичайна атмосфера ДРГ на Печерську, ви собі уявляли, що ось через ці двері можуть зайти росіяни? І уявляли, що тут в такій ситуації робити? Уявляли всі, тому що не те, щоб я про це думав, про це мені нагадувала постійна охорона. А ви думали, що вас можуть вбити в той день? Це навіть коли таке чуєш про себе, це моторошно всередині. Ні, мені сказали, що треба збиратись, тому що там ти ціль і так далі. Ми повинні все зробити, щоб вас вивести в безпечне місце. І в цей момент, мені здається, ти думаєш про інше. Я не думав про те, що може статись про мене. Це знов-таки не про героїзм. Я думав про те, що а які наслідки у того, що я поїду? А що буде? Да, то відповідальність ж на мені. Якщо я поїду, ніхто потім не буде запитувати, а хто це запропонував, тощо. А буде тільки результат. Ти кинув свою державу. Я вважаю, що ти зрадив. Я спілкуюсь з вами, і ми так не спілкувались з часів ще вашого минулого життя. Мене вражає, що ви не змінились. Ви не змінились всередині, але ви дуже змінились ззовні. І я от зараз дивлюсь вам в очі, і я хочу сказати, що очі кажуть про біль, який ви відчуваєте. Очам наказувати не можу. Вже як є, так є. Це нормально. Далі у нас наступний захід. Мусимо відпускати президента. У нас ще залишилось дуже багато питань. Може, знайдемо якось нагоду? Ну, якось знайдемо. Домовились. Дякую. Добрий
вечір. Добре. Добрий вечір. Дозвольте, будь ласка, запропонувати Да, давай. вам Дякую. чай, каву, печиво. В наявності велика кількість. Чаїв у нас є і карпатські, і мольфар. Там де з мяткою, зелененькі, каркадешні. Вже пішло складно. Спочатку Можна? було простіше. Ну, я вам вибрала на свій смак. Да, дякую. Дякую. Так. Будь ласка. Вафлі Артек, Володимир Олександрович. Нормально, дитинство. Скоро буде Артек знову наш. повернемо. Бачиш, ми потрішки йдемо. Бачиш, хоч одний. Я втратив зір, це фізично, а навпаки вважаю, що я людей бачу. Пане президенте, це зараз не алегорія, ви дійсно кажете про зір? Так, Багато вже працювали, коли повного світла не було, тому що повне світло ми не використовували. Охорона говорила, давай трішечки менше, і тому ми багато працювали, багато місяців, а потім просто трішки погіршилося. А ви зараз використовуєте лінзи? Ні, я не використовую лінз. Я читаю в окулярах. Скажімо так. Тепер так. Нормально. Все нормально. Українці, чим вони відрізняються? Ну от, потяг до перемоги. Бачиш на цукерку. Така солодка перемога, да? Ну ось. У росіян є бронепотяг ще часів радянських. Ви не думали собі забронювати вагон? Ви у звичайному? Поки ти не сказав, у людей було враження, що у нас це броня. Ну зараз, коли ти вже сказав, ні, Тобто я видав державну таємницю? ще одну. Голлівудські фільми, вибачте, я дозволю собі пожартувати, вони нервово курять в стороні в порівнянні з тим, що відбувається у нас. Весь план росіян це була стрімка висадка повітряно-десантних і підрозділів спецпризначення, і стрімкий вхід в Київ. І яка кількість десанту мала піти до Києва? Були досить страшні такі цифри. Там було і по біля 30 лив в одній хвилі в повітрі. Тобто це був головний план? Це був взагалі єдиний план. Не пізніше третьої доби підняти прапор над адміністрацією президента зі зміною керівництва. Розуміли, що буде спроба захоплення Печерських пагорбів в районі НСК Олімпійського. Там дуже зручно вертольоти висадку робити. А вже звідси спроба, накопичення сил і захоплення урядового кварталу, де є офіс президента, уряд, парламент і так далі. Змінять керівництво, оскільки, на їх думку, керівництво держави в цей час мало б кудись втікти. Якщо ні, вони б його знищили. Було багато різних думок, як всередині держави, так і від західних партнерів, куди мені їхати, йти, бігти, ховатись. І тоді нам залишиться доля партизанської війни, тому що українці все одно би не здалися, але це була б вже партизанщина. І не пізніше, ніж як на 10-ту добу, скажімо так, погасити будь-які точкові, як вони вважали, прояви спротиву, якщо вони взагалі будуть. В той же час було заведення техніки. Збройні сили Російської Федерації рухались по 100, по 200 одиниць. Рухались тільки у складі екіпажей. Чому? Тому що на них не було розрахунків. Їм треба було створити картинку масованого наступу і без альтернативності, скажімо так, здачі. Я вперше чую, що колони лише для картинки. Чому кажуть, що росіяни там тупі, вони не розуміли, що таке буде війна, вони не брали з собою паливозаправники, у них танки зупинялись, там не було підвозу боєприпасів, харчів, все. Це все правда, але ж правда зовсім інакша. Справа в тому, що вони розраховували не пізніше третьої доби. Їм це все було не потрібно. Всі екіпажі і російське керівництво перевозило в більш комфортних умовах. Тобто я вірно розумію, їх план було спокійно зайти, комфортно Абсолютно довести правильно. людей, зайняти Київ. Зайняти, щоб вони не були виснажені, прибували в точку зустрічі з технікою, де сідали на техніку і вже виконували завдання. Це країна, де воєнна наука, я вважаю, що розвинена на досить високому рівні. Відповідно, підходячи до такого питання, як здійснення повномасштабної агресії проти України, підготовка до нього і планування цих заходів здійснювалося комплексно, які стосуються всіх
сфер діяльності Збройних сил Російської Федерації. Повірте мені, я в цьому впевнений. Планувалася ця операція досить і досить детально. За 4 доби Сбербанк Росії скупили за максимальним курсом всю готівку, яку тільки могли. І вона була вся накопичена в їх сховищах. Тобто вони чекали, коли зайдуть свої, як то кажуть, відкривати і зі своїми людьми проводити потрібну їм політику, роздаючи просто готівкові кошти. Якби їм все ж таки вдалося десантуватись і зайти. Ну, вибачте, але Київ був би взятий. 23-го, десь о 15-й годині, я доповів президенту, що все, завтра, о 4-й, як воно має починатися. В 3:02 дав команду на закриття повітряного простору на території нашої України. В 3:40 відбувся перший бій на кордоні. Це була Луганська область. Я здійснив доповідь міністру внутрішніх справ Денису Монастирському. В 4:05 подзвонив главнокомандуючий Збройних сил України генерал Залужний. Сказав, що все почалось. Потім пішли перші ракети. Дав команду наступну. Всі цілі, які входять в зону поразки зенітно-ракетних комплексів, знищувати своїм рішенням з негайної доповіді на вищестоящий штаб. Президенту я доповів, коли дійсно ми розуміли, що це не провокація, що це повномасштабне військове вторгнення Російської Федерації на нашу територію. Це вже було 5:17. Рішення прийнято, ми тут до кінця. Ми будемо стояти. Морально були готові до того, щоб ворога вбивати, а не чекати, що він заспокоїться і лишить нас спокій. Найголовніше було на аеродром Гостомеля затримати висадку. Ситуація вона розвивалася дуже швидко. Противник зробив висадку своїх спецпризначенців на Гостомелі, отримали одразу ж величезні втрати. Після декількох годин бою вони взяли під контроль наш аеродром. А потім її вже взяла під контроль, по суті, артилерії. Тобто їх задум першу добу провалився. 8 років війни закалили нас і навчили воювати, чого, відповідно, росіяни від нас не очікували. Як ми не дали їм приземлити літаки? В Борисполі, в Жулянах. Було все заміновано, поставлені і перевернуті транспортні засоби, і плюс ми всю взльотку залили олією. Так, тому приземлення було неможливо. Повертаючись до цієї легендарної фрази про таксі та зброю, де саме вона була сказана, кому, ви пам'ятаєте? Вона була сказана президенту Байдену. Президент Байден був реально першою людиною. Мені здається, це був перший закордонний дзвінок. І він казав про це. Я не погодився, тому що я знаю, що таке столиця будь-якої держави. Якщо пала столиця і побіг лідер, держави немає. Сьогодні наш історичний час дати відсіч цьому ворогу. Ми знаходимось біля ріки Дніпро, і з того боку Республіка Білорусь. Як все відбувалось рік тому, пане Сергію? Це ми взірвали міст? Він був завчасно підірваний нами. Для того, щоб унеможливити саме його використання для переправлення техніки особового складу противника на територію України. Міст зараз, ви бачите самі, він непридатний для використання. В разі спроби навести понтонну переправу, вона не буде вдалою, я в цьому впевнений. Можна сказати в цифрах, скільки усього проривів на нашому кордоні державному було того ранку? Мова йде не про прориви, рухалися цілі колони. Колони ворожої техніки, які заходили і в Луганській області, і на лінії зіткнення, і в Харківській області, і в Сумській, і в Чернігівській, і на адміністративній межі з тимчасово окупованим Кримом, в тому числі і в Київській області з території Республіки Білорусь через Чорнобильську зону.
Ми були дуже в складній ситуації. Єдиним нашим шансом було виробити такий замисел, який дозволив би в найкоротший термін противнику завдати максимальних втрат для того, щоб він відмовився принаймні від вирішення своїх основних стратегічних задач і зосередився на іншому. Перші дні особисто мені здавалося, що я знаходжусь нібито у вісні, якась паралельна реальність. Вибухи на Подолі. Літає на оболоні. Так страшно. Я не сплю. Просто не сплю. Ракета попадає біля моїх батьків. І я просто не розумів, що відбувається. От мозок не міг усвідомити, що це реальність. Встигнути за реальністю. Все уничтожено. Як ваш мозок реагував? Бо ви були у шаленому потоці новин. Я був в марафоні. Швидке реагування просто на все. Наприклад, якийсь ризик. Я не знаю, чи було це у тебе. Я думаю, було у тебе багато разів. Ти приходиш дорогу, не побачив машину летить, ти відскочив. Тобі вдалося зберегти своє життя. Коли ти мандрував, я думаю, таких різких, там хтось, якийсь хижак, тощо. Я думаю, у тебе таке було. А тепер уяви собі, що це відбувається просто кожну хвилину, і ти відпригуєш або борешся з якимось хижаком, і ти не встигаєш осмислити. Осмислення того, що відбулося тільки що, у тебе не приходить, тому що нова машина їде, нова дорога, новий стрибок. Ось приблизно так це відбувалося. Мы объехали много опасных мест, горячих точек. Никогда не думал, что в родном Киеве я буду видеть такие страшные кадры. Снимать такие страшные кадры. Говорить то, что я сейчас говорю. Чи очікували ми військово, що буде саме так? Ну, я собі уявити не міг. Да, я бачив, що відбувається в Сирії. Да, я бачив, що стало із Чечнею. Але уявити, що це буде в Україні, ну, я не міг. Просто не верится, что это действительно правда. И что война пришла от тех людей, которые называли себя братьями. Всі українці, яких знають в Росії, перші тижні намагалися звертатися до росіян. Специально снимаю это видео для тех россиян, которые не верят и говорят, что покажите, что происходит. Вот, посмотрите на то, что происходит. Во что превратила русская ракета жилой дом. У мене теж велика російська аудиторія, я звертався і, на жаль, ми побачили, що це не дає ефекту, і смерть людей в жилих кварталах в Україні – це свято в соцмережах російських. Как вы думаете, есть ли смысл еще к ним обращаться вообще? Как я думаю? Ну, к сожалению, они не слышат. Это стена. А то, что после смерти наших людей они аплодируют вместо того, чтобы плакать, это, конечно, это колоссальная трагедия. Нам поломали нашу психику, наше восприятие мира, ты понимаешь? Мы не были никогда жестокими. Но они вызвали в нас жестокость. Гнев. У меня родня в Москве, никто не поднялся. Вот это обидно. Точно буде момент, коли буде відчуватися крихкість режиму Путіна всередині їх держав. Тоді хижаки з'їдять хижака. Це дуже важливо, але їм потрібна буде причина для себе. І вони згадають слова Комарова, Зеленського, ще когось. Вони згадають. Він знайде для себе причину вбити вбивцю.
Дуже красиво сказали. Ну, тим не менш, я думаю, що тому це не зайве. Чи це спрацює? Так, коли, я не знаю. Багато хто навіть не уявляє, наскільки війна була близько до столиці, майже в столиці вже. Ті самі дороги, якими більшість киян користуються щодня, наприклад, кільцева дорога, вони вже прострілювались. Під Києвом була побудована класична оборона, яка була поєднана з діями мобільних підрозділів, які проводять активну оборону і контратакують. Мы подъехали к огневой точке, прямо возле Гостомеля. Машину под дерева мордою на виїзд. Машину под деревья, мордой к выезду, на всякий случай, если быстро эвакуироваться. Там були колони величезні, а у нас мобільні маленькі групи на квадроциклах, на пікапах. Чому ми обрали таку тактику? Як воювати з росіянами? У нас артилерії менше, снарядів менше, танків менше, броньованої техніки менше. Ну що, колона на колону, а у нас немає такого ресурсу. Значить, потрібен креатив. Насправді є історія, є воєнна історія, яка показувала про те, що значно менші армії за своїми розмірами і за своїм бойовим потенціалом перемагали ворога. Оця от величезна маса, озброєна ракетами, літаками, гарматами, мільйонами снарядів, спонукала нас до того, що ми мали шукати відповідь. Особенность этой работы в том, что миномет мигрирует, и враг не может точно знать, где он находится. Задача поставить его в такой точке, откуда враг не ожидает огня, выстрелить и быстро уйти, пока не пришел ответный удар. Выходим, выходим, выходим. Закрыл. Стой, стой. Тут ми ховаємося. Воздух, обстріл, відсун. Зразу в приміщення. Якщо близько падає, то спускаєтесь іще у ДОТ і вниз у яму. І мене дуже вразило, що то був старий ДОТ часів Другої світової війни, і там ще було 2 гаубиці. Це пам'ятка історії. Коли на Київ вони напад цей робили свій, в багатьох місцях лінія оборони проходила по лінії оборони часів Другої світової війни. Там просто в дотах Другої світової війни наші тримали оборону. Просто не верится в то, что я сейчас говорю, но посмотрите, табличка. Тут в 1941 году проходила линия обороны Киева от немецко-фашистских захватчиков. И сейчас в этом же месте происходит защита Киева не от фашистских захватчиков, а от России. Ті старі доти були достатньо продумано побудовані, і вони дозволяли контролювати підступи до місцевості і уражати ворога. Вони не просто так будувалися. І це була система Київського укрепрайону. У кожної війни є свій масштаб. Ось цей масштаб зараз, який є, він відповідає і Першій світовій війні, і Другій світовій війні. Вже станом на сьогоднішній день лінія фронту для Збройних сил України 3750 кілометрів. Це як у Другу світову війну? Абсолютно вірно. Війна у таких от масштабів. І вона щоденно потребує величезних ресурсів. Вот, устанавливается миномет. Все, сейчас они выложат мины, получат подтверждение глаз и начнут работу. Глаза — это дрон. Глаза — это ваши дрон, где ваши глаза наши на месте. Работает миномет. Пошли гасить. Від нашого пострілу ми рахуємо десь приблизно 37-38 секунд до прильоту. Потім йде коректура, птичка бачить, куди впала міна, і від цього коригує наш постріл. Прийшов, супер, да, супер, Сергій. Прямо тут показ. І зразу. Дивіться, все, потім Плюс что, попали? Нет, с корректурой. Левая 50 только шуба. Корректировка идет. Птичка наша корректирует. Птичка, дрон. Готовит. Следующая. Огонь. Шла. Следующая. Прямо там, где надо, да? Да, я не бачу. Вот, тоже, чтобы разрыв. Разрыв. Отлично. Повторяю. Опа! Формується уявлення,
що от вийшли на місцевість якісь там мобільні підрозділи з дронами і вони воюють. Це не зовсім вірно. Ці дрібні підрозділи проводять активну оборону і контратакують. Ну, в принципі, вся місцевість, вона прикрита тими підрозділами, які займають стійку оборону. Тому що іначе малі групи будуть знищені, противник буде рухатись вперед. Ви викарваєте. Там був детонація, дим і викарваєте. Тут згоріло з краю, тут вся жива техніка. Отут в посадці стоїть одна беха. Зроби зум їм нормально. Все добре. Повторіть. Воздух. Команда воздуха. Воздух — это значит, что-то полетело в нашу сторону. 16-поверхівка і танки прямо біля неї. Як працювати нашим хлопцям, коли використовується така тактика? Вони знають нашу з вами ментальність, що ми якраз цінуємо людське життя. Вони точно знали, що ми не хочемо стріляти по житлових будинках. Ми добивалися точного ураження з метою збереження інфраструктури. А противник використовував ту ж міську забудову, щоб захищати свою техніку і особовий склад. Захищати себе мирними людьми. Да, абсолютно правильно. За 8 років гібридної війни, яка почалась у 2014 році, українські збройні сили, сили оборони, українська армія стали іншою. І от тих 8 років дали їм абсолютно інший досвід, як воювати з росіянами. Сейчас все оперативно грузятся, потому что враг уже может знать, что мы здесь. Нам нужно быстро сваливать отсюда. Пацаны забирают все, и по команде мы бежим. Что, выходим? Пошли, быстро! Снимай. Поехали. Ми мали в найкоротший термін нанести противнику максимальних втрат, випустити з нього кров для того, щоб він відмовився від подальших дій на більшій території України. І це спрацювало. Олександр, бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Ми з вашими хлопцями тут були в березні. Чесно кажучи, особливо я не був з тих пір, і зараз відчуття і спогади моторошні. Наші хлопці Національної поліції приймали участь в звільненні міста Ірпеня, в боях за Бучу. Я тут був безпосередньо з ними, знаходився і керував поліцейськими силами. Хороший був кубик. Це наш. Це ваш кубик? Та бронірований, це наш кубик. Ну, якийсь бізнесмен передав нам броньовану машину для виконання завдань. І в Ірпені, в центрі міста, під час боїв, був прильот, ураження отримали ми з міномету. Ну, ми зрозуміли, що машину вже не заберемо. Хлопці його Броньована розстріляли. машина врятувала людей? Так. Врятувала, так? Врятувала, так. Ось ми зараз на кладовищі автомобілів, і я пригадую, як всі ці машини стояли на мосту. Це, мабуть, було таке одне з найстрашнішого. Я побачив, як життя зупинилось, як всі ці люди залишили транспорт і сподівались повернутися за кілька днів, за кілька тижнів. Все это машины людей, которые пытались эвакуироваться из Ирпеня. Большинство из этих машин с засеченными стеклами. Оцените масштабы. То есть это сотни автомобилей, брошенные людьми. Евакуація йшла постійно, люди намагалися виїжджати самі, а ворог розстрілював їх впритул. Вот видите, вот здесь был приход мины, и часть машин разорвала. Как больно смотреть. Вот видите, машина расстреляна вообще. Ужас. В Ирпене жило очень много донецких, которые убежали в 2014 году. Люди рятувалися від війни, і коли почалися військові дії, тобто люди фактично могли впритул приїхати до місця евакуації, там де розбомблений міст, кидали свої автівки і просто тікали. Ви бачите, цілі машини? Цілих машин немає, на жаль. Весь мир облетели кадры, как людей эвакуировали отсюда из Ирпеня. После освобождения Ирпеня мы делаем первые кадры. Что здесь сейчас? Вот дорога жизни.
Страшно и больно. Был бы этот мост, колонне было бы легко зайти в Киев, прямиком. Потому что здесь отличная дорога, большой мост. Но его взорвали, тем самым поломав российской армии планы. План по захопленню міста Києва був з 4 напрямків. Перший – це з Чернігівського, який розвивався в напрямку Броварів. Наступний – Сум, який повинен був вийти на трасу Одеса-Київ. Напрямок через Чорнобильську зону. І наступний – через Житомирську трасу з білоруського кордону на Одеську трасу. Мільйони глядачів по-іншому подивляться на оборону Києва після ваших слів. Бо ми інакше думали. Ми думали, що Київ – це Буча, Ірпень, Гостомель, Чорнобильська зона. А виявляється, якби не отримали Чернігів, якби не отримали Суми, то не було б такого успіху на Київщині. Так. Російська армія тоді йшла з 3 напрямів, в тому числі Бровари та Чернігів. Якби вони прорвали оборону на одному з цих напрямків, то нам довелося б взривати мости в Києві, Патона, метро. Ви думали про це? Все обговорювали. Вони всі були заміновані. Була команда і інструкція. В разі, якщо прорив, то обрізати, звісно, можливість переходу з лівого берега на правий. Ви морально були готові до такого? Щоденно були готові до будь-яких кроків. Смотри, тут мост, который по карте, он взорван. Но танк не проедет. Может, танк? Да. Ми зняли унікальні кадри, як перший танк заходив в Гостомель і шукав, попри взорвані мости, шлях, як пробратися. Идем на разведку смотреть, есть ли мост. Ну, это она, походу, и есть. Опа. Выстрелы. Никогда не думал, что у себя дома, практически в Киеве, буду работать военкором, при этом опасаясь атаки русских. Моста, к сожалению, нет. Он взорван. Это проломит посередине. Ну ладно, поехали там посмотрим. Поехали. Т-72. Сейчас задача здесь, перейти через реку Ирпень. Сейчас пойдем посмотрим мостик, по которому планируется переезд. Капитально взорван. Тут без шансов. Вот он в каком состоянии. Ми бачили в роботі легендарного танкіста Адама. Він воює в моєму угрупованні, керує діями тактичної групи, виконував найбільш складні операції, де треба було проявляти винахідливість, а він для цього просто схильний. Адам все-таки планирует сделать невозможное. Сейчас он собирается здесь спуститься. Может, пушку назад давай. Спуститься через взорванный мост. Как это возможно? Увидим сейчас. И вот, собственно, момент. Невероятное творят наши пацаны. И, кажется, получилось. Есть! Супер! Мост аж задрожал. Красавчики, просто красавчики.
распирает гордость, потому что впервые, более чем за месяц российской оккупации, наконец-таки едет по Буче машина с украинским флагом. Буча освобождена. Разом з вашими хлопцями з патрульної поліції ми були першими журналістами, які зайшли на деокуповану територію Бучі, Ірпеня, Гостомеля. Здавалося, що це страшний сон. Але це, це війна. Це війна, це наслідки війни. Практически в каждом доме выбиты стекла, везде видны следы, видны попадания в жилые дома. Вот это тоже прилет был. Явно из не очень давних. Догорает еще до сих пор. Ребята, а куска хлебушка не найдется? Печеньки были или что? Подожди, вот там боец у меня сидит. Вот реальная беда. Людям нечего есть просто. Я уже и забылся, как вот тот хлеб выглядит. Я сейчас посмотрю что-нибудь еще, подождите. Как давно вы ели? 3 дня назад я ел, ребят. Смотрите, вот это такая типа походная еда. Вот это, там, борщ, каша. Кипяток есть у меня. Подождите, еще, сейчас. Какие-то шоколадки там. Сильные тут приходы были? Ой, блядь, так, мама, не говорю, мне пилхаты изнесло. Вы думаете, я тут зря сижу? Шинканфар получил. Ну, так, блядь, полный. Вот то место, где шли ожесточенные бои, в Ирпене на выезде. Просто все разнесено. Здесь был такой авиабой, что просто голову нельзя было поднять. Наш штурмовик догонял штурмовик орков. И тот, чтобы уйти от попадания, сбросил просто бомбы. Он сбрасывал и уходил. Я прошел Донецкий аэропорт, и я вот такого не видел. Жестко не очень. То есть они на цивильных не смотрят, им все пофиг. Що було в місті? Бо ми тільки зайшли, перша група. Було дурдом. Нас зразу в рай будуть відправляти, бо ми вже пекло пройшли. Я просто корінна бучанка, всю життя тут прожила, а це все бачите. Жах. Там 3 людини, 3 мирних. Нам давали час, щоб ми закопали їх і все. Наші 3 мужика. Ні за що були розстрілювати. Це перший. Цього вбили прямо в хаті перші дні. Він відкрив двері, йому коротше, вбили зразу. Ви знали цих людей? Так, всіх. Цю людину Льоня звали. Я зранку просто прокинувся о 7 ранку, чую, як в нього запитують русські солдати документи. Він говорить, я тут живу, я тут прописаний, ось його квартира, перший поверх. І солдат говорить, много розговорюють. Так, і все. Це друге. А цього вбили 10 днів, 12 назад. Покликав солдат п'яний, сказав, злочіть всі телефони і винесіть. Він виносив телефони, він там через двері його розстріляв. Якісь больниці воєнні, реально больні. Стріляли, і ми під вистрілами там літало все. Ми скопали людину тут по кускам, він по кускам. Бо що мало того, що вбили, ще зверху гранату кинули. Просто, я не знаю, якийсь неймовірний стан такий от, якась, як ти відчуваєш трагедію, що це так відбулося, що ми не змогли їх захистити. А вот мы выходим на улицу, где разнесли самую первую колонну российской бронетехники.
Именно этот успешный залп спас очень много жизней. Велика колона в Бучі. Як її рознесли просто? Ну, по-перше, місцеве населення допомагало військовим наводити. По-друге, хлопці до того дуже добре грали в комп'ютерні ігри, страйкери. Реально. І вони пішли служити. І вони дуже класно, вправно, значить, на тих лазертаках навчилися лазер. І коли їх потім спитали, як ви це зробили? Вони кажуть, ми як в комп'ютерній грі, наведення в постріл, наведення в постріл. Вони спалили все. Голова колони, хвіст колони, встали. Паніка. А далі починають нищити, і в такий спосіб нищиться все. Це були РПГшки на лавищі? Різне було. Русские, которые шли как на парад, они, конечно, сопротивления не ожидали. Им же рассказали, что их будут встречать с цветами. Вот, если это можно назвать встречей с цветами. Місцеві мешканці просто наводили, давали координати ворожих колон. І це потрапляло зразу в відповідні штаби. І точно знали координати, де, як вони просуваються. Мешканці позбивали всі дорожні знаки. Вони навіть не розуміли, де вони знаходяться. БМП. Такой небольшой танчик. Улетел просто. Просто улетел. Лучше б його не бачить, отакого горя. Вот, пожалуйста, не разорвавшийся боеприпас. Если вы внимательно посмотрите, я прикасаться не буду. Не было удара по капсуле. То есть хороший удар, и это сдетонирует. Здесь очень опасно. Нашу країну зараз називають найбільш замінованою країною у світі. Ця проблема буде, і вона буде на роки, десятки років. Осторожно, под ноги смотрим. Дим, ты сейчас только что на снаряд чуть не наступил. На какой? Вот на этот. Ми кожен день виявляємо, кожен день розміновуємо. Причому виявляємо там, де перевірили. Ну, тобто, роботи дуже багато, і ми навіть збільшуємо підрозділи вибухотехніків. Вот подносят так называемую кошку. Это веревка, с помощью которой будут открывать дверь на случай, если там растяжка. Ви за броньою сюди стійте? Открыли дверь, дверь чисто. Там, де вони готувались відходити, мінували все. І ми маємо наслідки, великі втрати у національної поліції, отримують каліцтва і в тому числі навіть вибухотехніки. Нет ни одной квартиры, которую русские не взломали бы. Все квартиры взломали. Вот эта дверь интересна. Лучше не открывать. Бежит одеяло, подозрительная дверь. Уже саперы будут проверять. Непонятно. Я пам'ятаю, ми заходимо в будинок і бачимо F1. Тут граната, розтяжка. При закритті люку взрив. Знаєте, що я почав робити? Я шукав цікавий ракурс, як її найкращим чином зняти. А оттуда видно її зараз? Вот, я зараз можу прокоментувати? Щоб її було видно і мене. Не, зачем не видно туда? Мне сюда? Да. По-другому не увижу. Блядь, страшно смотреть. Это реальное доказательство того, что они минируют жилые дома. Граната, чеку вытащили, придавлена вот эта скоба люком. И если этот люк закрыт, скоба отпускается, граната падает, 3 секунды запал и разлет осколков 200 метров. Я зараз, оглядаючись назад, розумію, що це було небезпечно. Граната висіла в повітрі. От вітер чи хтось зачепив кришку підвалу, і вона просто падає. От реакція поліції була яка? Обережно, не підходьте. Обережно. А я підійшов. Ну, так от питання в тому, що до чого це могло призвести. Смерть, каліцтво, твоє, поліцейських, оточуючих і так далі. Трошки треба думати за безпеку і свою, і оточуючих. Тому рекомендація більше такого не робити. А що ви зараз будете робити? Знімаємо зараз зверху кульочок, подивимося, як воно закріплено. Що, вийти? Да, якщо можна. Собаку бери. О, он ее взял. Шукай шпильку. Ой, шпилька.
Все, закрутили? Можно посмотреть? Трошки, да. Трусятся руки? Проволока надежная, все хорошо? Ну, це обична скрепка. Скрепка? Да. Куда ты ее денешь? Здамо для вибухотехніки, для знешкодження. А где ты ее повезешь? В машині. В машине? Так точно. В нашей? От що для людей до війни була поліція? Це люди, які займаються правопорушеннями. Патрульна поліція, перевищення швидкості, наприклад. З 24-го ситуація змінилася. З 24 числа наша функція в більшості це якраз зачистка населених пунктів. Перевіряємо наявність ворога, наявність диверсійних груп. В тому направленні гаражі. Інформація була, що знаходяться російські окупанти. Зараз якби будемо перевіряти. Ви там вони? Вони от там ніч, сьогодні ніч, і вчора, і позавчора, це скільки вже одійшли, там костри горять. І вони відгріються, і розговор, і собаки зриваються. Ребята в полной боевой готовности. Заберіть їх сюди, сюди заберіть. Проверяємо второй этаж. Сильно не дергай, чуть-чуть легенько. Переходь на праву сторону. Стоять! А ну став! Вернувся назад! Руки підняв! Руки підняв! Вийшов! Виходь сюди! До стіни. А наш що мене що печем? Так, пане. Станьте до стіни, все буде нормально. Зараз вияснимо. Паспорт України є при собі, громадянин? Чоловік Солоца. 28 насади. Ви виходьте з гаражей, ми не знаємо, де люди, розумієте? До нас вийшов чоловік, який, побачивши людей в формі, він злякався, у нього тремтіли руки, і він казав: ви мене вб'єте. Дайте закурити ще. Є сигарета? Вас перевіряли. Ви сказали фразу, ви що, вбити мене хочете? Я злякався, касапня людей розстрілювали. У мене хлопці товаришами з самого починали. Били, закопали за гаражами. 5 днів не давали до права поїхати. Їхні військові. Він каже: да я не знаю, хто ви такі, тому що росіяни вбивали. Два автоматчики, мені показують пальцем сюди. Я розказував, я цивільний. Диви, світер на мені був, я цивільний. Ну все одно йди сюди. Я кажу, може не треба, може я пішов. Ні, йди сюди. Ну, Два автоматчика русських. Два автоматчика російські, так. Я почав петляти, пробиваючи плече, куди летить, скаль знімає. Це вони в вас стріляли? Це стріляли, плече вони ще пробити. Ось куля вийшла, тут виход. Є. Ось. Вход знизу і виход було сюди. Просто в рубашке вы родились. Зашитое ухо? Ухо дірвало, воно і мене скальп сюди на очі мені. У вас родина є? Звичайно, з дружиною, з дитиною не знаю де. Бо 9 числа все-таки був останній ніби так коридор, що вони давали, але дуже обстрілювали. І вони поїхали кудись, так? Да. І зв'язку немає? Ще поки немає. Пам'ятаєте номер на пам'ять? Жінки не буде. А може просто спробуємо? Так. Є виклик? Ще чийсь номер знаєте? Мам, 680. О, є. Мам пішов зв'язок. Алло, алло, бабочка, це я. Це Ярослав. Все добре, мам. Я живий, здоровий. Я з телефону правоохоронців дзвоню. Міліції. Дали телефон зателефонувати. Я в Бучі є. Перезвони Оксанки і Ліпки скажи, що я живий. Артема вбили, Вані Іванова, розстріляли, ми разом сиділи, він пішов, каже, гараж до 5 годин ми не випускали нікого. З під'їзду виходиш, розстріляли і зразу. Черга в голову. Просто без слез невозможно слушать это все. Рассказывают, кто выжил, кто не выжил. Хорошо, мам, все, добре, давай, все, обнімаю, давай. Дякую.
війна позбавила нас звичних речей. Світло, хліб, зв'язок. Чого звичного вас позбавила війна? Багато речей моральних. Як це було до війни? Коли ти дивишся на людину, навіть якщо це ворог, і ти думаєш, треба людям давати шанс, треба почути. А ця людина, може вона не знає, а на них цей інформаційний потік, і вони не винні. Ні, винні. Підтримуєш війну, ти вбився. Ось і все. Ця війна вбиває людей. Ти її підтримуєш, а ти вбивця. І не треба говорити або шукати причину, чому. Все це зайве. Я дуже, в принципі, цивільна людина, мені здається, мирна. Я неочікувано відчув всередині, що я точно зможу вбивати. І мало того, я хочу вбивати їх. 1 квітня 2022 року відбулась, мабуть, найстрашніша експедиція в моєму житті – в Бучу. Кошмар, тіла гражданських людей. Я побачив на власні очі цю вулицю, яка всіяна трупами. Я от зараз пригадую, розповідаю вам, і у мене перед очами просто цей дідусь, який їхав на велосипеді з продуктами. Пожилой мужчина. Он ехал на велосипеде и... Какой страх. Сколько мертвых людей. Кошмар. Весь світ шокований цими світлинами. А Володимир Путін каже, що це фейк і провокація. Тиран. Страшна людина. Треба визнавати результати своїх дій. Треба і говорити про це, і визнавати. Це твоя мета була і ціль твоя. Ти ж вважаєш, що у тебе операція, денацифікація чи деукраїнізація, що ти там робиш. Так чому ж ти не кажеш, що це ти робив? Він каже, це фейк, це театралізована дія, ось в цьому слабкість. А це просто слабка людина. Мужчина убитый. Еще убитый мужчина. Кошмар. И здесь, посмотрите. Вот, убитый мужчина. Лицом вниз. Кошмар. Вот посреди дороги. Какой кошмар, боже, какой ад. Какой кошмар. Ви теж були в Бучі, ви теж бачили. Що для вас Буча? Обличчя Росії. Я тоді це зрозумів. Остаточно. Зв'язані руки. Это молодой человек, ему, наверное, лет 30 максимум. Связанные руки, и он убит. Попробую как-то собрать свои мысли. Я не знаю, как. Ось цих обличчя з катуваннями, битими дітьми. Ось така і один такий шлях. Ти пам'ятаєш цю вулицю, так? Не широка якась дорога. Ні, ось це їх шлях. Такий кривавий. Одна у них дорога, один такий шлях, переступаючи через живих людей. Просто такий шлях в один напрямок. І це їх бажання нам. І це їх риса головна.
І ось мені так здається, на сьогодні це вони. Ми тоді думали, що Буча – це найстрашніше, і ще не знали про катування в Балаклії. У мене товариш тут, його запитали до смерті. Я не забуду на Чернігівщині село, де в підвалі вони тримали дітей. Оце наші дітки малюночки малювали. Рушничок, що наші прийдуть, визволять. І вони вели календар. Скільки днів пройшло, і хто помер. Дали список, кого застрелили. Це за місяць стільки людей? Да. Пригадайте Ізюм, масові поховання. Без коментарів. Без коментарів. Не можна. Це просто страшно. Це геноцид українського народу. Ось він. Російський мир, який пройшов. Це обличчя війни, це жорстокість ворога, це його безчеловічність. Це його сьогодні викопали. Вчора. І ще багато-багато. Ми ще не Це ще знаємо. ми в Маріуполі не були. Так і є. Чортів не вистачить, їх в аду потім всіх варити, розумієте? Тварі. Хочеш забутись, та сили катма згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. 0431 2402. Смотрим, что будет дальше. Как ты думаешь, что будет дальше? Будем воевать до последнего, пока не победим. А я уверен, что мы победим. Если бы не было у меня уверенности, то я 8 лет бы своей жизни не тратил на эту войну. Вічності стане всі, мужності буде.